Доброго ранку, друзі, продовжуємо говорити цієї пори про спорти. Я Ігор Мартиненко, вітаю вас! Ми полюбляємо говорити не лише про безпосередньо спортивні явища та події, але й навколо спортивні, так український та світовий інстаграм, тому що ми отримали непоганий такий та цікавий рейтинг з того, за ким же найбільше слідкують дописувачі та фоловери у такому сегменті соціальних мереж, як Інстаграм. Отож, дуже цікаво, звісно, тут найбільша кількість чоловіків, футболісти, боксери, але є і... Представники українського спорту. Так що цікаво, на 10-й сходинці тут Дарія Білодід, наша молода дзюдаїстка, вже чемпіонка світу. В неї 98 підписників. Також баскетболіст Святослав Михайлюк, представник Лейкерс, 9-та, сходинка, Андрій Лунін, голкіпер Мадридського реалу 8. Сходинка на сьомій Юлія Левченко, наша легкоатлетка. Ну а далі вже в основному футболісти. Так, Андрій Ярмоленко, на шостій. Сходинці більше в п'ятірці над Ярмоленко відкриває п'ятірку Еліна Світоліна, наша тенісистка. Ну і далі вже зовсім одні чоловіки. Футболісти Євген Коноплянка, четвертий, Олександр Зінченко, третій, і другий Олександр Усик. Що цікаво, після своєї перемоги у Британії, Усик зміг потіснити з другої сходинки Олександра Зінченка. Ну а перше місце тут, в принципі, все очікувано. Якщо говорити про другу сходинку, Усика в нього 481 тисяча підписників. Ну а перше місце це дуже високий відрив. Єдиний український спортсмен, в кого є мільйон, це звичайно ж Василь Ломаченко. 1 мільйон 147 тисяч підписників. Надзвичайно велика кількість фанів по всьому світі, і що приємно, що цікаво, в основному підписники Ломаченка. Це саме фанати боксу зі Сполучених Штатів Америки та всього світу. Але цей рейтинг складається виключно спортсменів діючих, тому що як ми, ми сюди включили наших легенд спорту минулого, тобто Володимира Кличка, в якого близько 460 тисяч, та відповідно Андрія Шевченка, звичайно ж, боксера та футболіста, в Шевченка 360 тисяч, то звісно, цей би рейтинг мав зовсім інший вигляд. Але тим не менше, як бачимо, приємно, що наші молоді спортсмени, хоча можливо їм ще не вистачає. Таких титулів, які є у Кличка чи у Шевченка, але тим не менше, принаймні в цій категорії вони вже обійшли, тому будемо бажати їм обійти також легенду українського спорту і за своїми титулами та здобутками. Ну а наразі про спорт це все. Я ігор Мартиненко. Вдячний вам за увагу. Бажаюся всього найкращого Та кажу перемагайте!